Історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Тато розповідав, що в нього на роботі дуже жорстокий начальник. Слідкує за кожним кроком, на обід не пускає, грошей не доплачує. Тоді щось потрібно робити з таким верховодом. От ми й потрапили в легенду про жорстокого можновладця. Колись у Криму правив одним підгірним селищем Туган-бей. Був він дуже свавільний і немилосердний. Чому мало зібрали? Ось я зараз вам покажу, як лінуватись. Чому мало зробили? Ану, ворушіться. Спите на цьому полі чи що? Він один, а вас багато. Він один, а вас багато. Він один, а вас багато. Люди, чуєте, що нам наша земля каже? Ми разом, нас багато, і нас не подолати одному Туган-бею. І гори, і ліс, і річка Бальбек кажуть те саме. Досить терпіти знущання бея, повстанемо проти нього. О, вельможановний пане, я ваш вірний слуга, мій обов'язок. Короче, підлі невдячні зрадники хочуть завтра вас убити. Я їх всіх знаю і покажу. Візьмеш за донос золоту монету. Перелякався Туган. Поскакав у Бахчисарай просити хана допомоги. І дав хан йому воїнів, щоб придушити повстання. Хати зрадників спалити. А самі зрадники втекли стежкою нагору. Я покажу куди. Воїни, за мною, винищимо заколотників до ноги. Краще загинути в польоті, вільними людьми, ніж стати полоненими. Туган-бей нас просто так не вб'є, а буде мучити в своєму замку. Тому полетіли, браття і сестри. Втікачі сміливо стрибнули зі скелі. І тут сталося диво. Вони всі перетворилися на могутніх орлів і зграєю закружляли над Туган-беєм. Ти один, а вас багато! Ти один, а вас багато! Після цього гора стала схожа на орла з розгорнутими крилами. Її почали так і називати – Орлиний Заліт. Вільні могутні птахи досі живуть на її вершинах. Кажу цю легенду татові. Правильно. Лихий начальник один, а співробітників багато. Щасливо всім, сміливим і